успіхи наших військових. І хотіли фото оголеної дівчини, а отримали снаряд від Хаймерсу. Рашисти злили свої позиції у переписці із фейковими дівчатами в соціальних мережах. Українські хакери створили фейкові акаунти дівчат, з яких переписувались з російськими окупантами. Так звані дівчата виманили у загарбників їхні фото з бази. Згодом вдалося встановити місце розташування ворожих сил та передати ці дані Збройним силам України. Після цього на базі окупантів сталася бавовна. Також ці хакери зламали бази даних російських окупантів, показали по російському телебаченні відео загибелі мирних мешканців України та ще багато чого іншого. Так, до речі, інформація, яка поки не була в публічному просторі, але от розповідали колеги, які працюють також з нашою розвідкою, це, в принципі, в загальних рисах можна розповісти, що знайшли досить велику кількість документів російських, які просто були кинуті, коли росіяни відступали з одного з районів. І також знайшли ноутбук, і наші військові відкрили цей ноутбук і побачили, що він запоролений, так? І думали, як його зламати, там потрібно там спеціальні програми ставити, але виявили, що пароль був написаний просто на клавіатурі в них. Ось так. Ні до чого іншого додуматись російські окупанти не можуть, але стосовно цього лайфхаку, про який ми сказали попередньо, дійсно, можете так само робити фейкові профілі жінок у Фейсбуці, у Інстаграмі і у російських окупантів, виманювати їх фотографії, а потім передавати нашим Збройним силам України. Тому ми бачимо, що на інформаційному просторі так само дуже-дуже допомагають наш український народ.